А радник голови Офісу президента Михайло Подоляк попередив про можливу третю світову війну в випадку перемоги Росії. За його словами, російська ненависть до різних націй тільки зростатиме, і перемога для світу коштуватиме дорожче, якщо Україна не отримує реактивні системи залпового вогню. Подоляк наголосив, що сьогодні не можна домовитися про договір, який фіксуватиме підсумки війни. Однак нині тривають переговори щодо гарантій безпеки для України після війни.